Дорогі друзі, вітаю вас на каналі «Страви від Мирослави». Сьогодні у мене для вас пиріг з пісочного насипного тіста. Таке тісто готується дуже легко, і навіть наш 6-річний син Рома вже пік свій пиріг, і я знімала для вас відео, яке вийде в одному з наступних випусків. А тепер я вам бажаю приємного перегляду, запрошую підписатись на наш канал, залишайтесь завжди разом з нами.